Декоративні кози, павичі, єноти, коні та фазани можуть бути дружніми сусідами. На Вінниччині подружжя створило справжній притулок для тварин. Власники зоодворику переважно усіх тварин викупили із скотобійні або ж врятували від людей, які хотіли їх позбутися. Зараз у зоопритулку назбиралося вже понад 200 різних тварин. Як живеться їм нині, бачили і наші журналісти. При вході до зоодворику відвідувачів зустрічають усі грайливі песики. Першим до гостей підбігає дружок. Пес тішиться людям навіть попри те, що до звіринця він потрапив у край важкому стані. Від попередніх опікунів на шиї у нього залишилася ця величезна пухлина. А от у Джима зламаний хребет, тож попередні господарі просто вирішили вивезти його до лісу. Він не міг ні їсти, ні пити, того що якийсь, не знаю, як назвати цю людину, хазяїном цього пса, його посадили на петлю, і вона пережала йому тут повністю, вона вросла з нього в шию, і він якби не міг вже ні дихати, ні ходити, нічого. Поруч із песиками живуть зовсім незвичні для свійських тварин сусіди. Це косулі, павичі, фазани, песці, декоративні коники та кози. Справжньою окрасою зоодворику є пара ось цих єнотів. Вони залюбки йдуть лащитись до рук, однак втримати їх зможуть не всі, адже вони мають вагу по 20 кілограм кожен. В них просто зараз період парування, і вони трошки такі стали, якби в них вже сім'я, да, Фунтик? Тебе вже сім'я. Та справжніми зірками зоодворику є ось ці декоративні коні. Їх до притулку привезли з Межигір'я, де вони мешкали до початку Революції Гідності. Давай. Це американський мініатюрний кінь, їм по 15 років. Тобто це маленький декоратор, це найменша порода коней. Не поні, а саме що коні. Він був натренований отак, що, по-перше, він собі так заробляв на їжу цими своїми трюками, по-друге, що тепер теж, якщо він з'їв бублика чи яблучко, він його відробляє. Загалом зоопритулку мешкає понад 200 тварин та птахів. І майже усі вони особливі. Адже перед тим, як сюди потрапити, стояли за крок до загибелі через свої вади або ж тому, що вже набридли попереднім господарям. Ось цього коня родина викупила вже із скотобійні. Диких кіз привезли люди, а ось поні та віслюка родина викупила із біопарку. Нас попросили викупити Мірабелу маленьку поночку, тому що вона народилася трошки особлива. В неї неправильно ніжки стоять, і вона не може використовуватись далі ні в прокаті, ні якби для розведення. Нам ще попросили викупити ослика, тому що сказали, що вона також їм не треба, вона була маленька. І сказали, що ми її просто здадуть на м'ясо, якщо ми її не викупимо. Їжу для тварин родина закуповує самостійно, деколи харчі приносять і небайдужі. Кормів треба нам багато. По-перше, що м'яса десь приблизно так від 20 кілограм треба на тиждень, щоб того, що вони в нас ще їдять всі натуральну їжу, якби ми варимо каші їм і даємо ще сухі. Утримує зоопритулок родина власними силами. Донька власниці Наталія – ветеринар, тож дбати про здоров'я тварин тут є кому. А за комфорт відповідає чоловік Едуард. Усі вольєри він обладнав своїми руками. Починалось з маленького, там, собачої будки, і так продовжували вже вольєрами для павлінів спочатку, потім вже для коней, для козів деяких, навіть для їжака. Для маленького є свій будинок. Власники зоопритулку кажуть, тут вони не лише рятують тварин від недобросовісних господарів, а й втілюють мрії багатьох сільських дітей в життя. Адже більшість із них не можуть поїхати до зоопарку в місто. Тут же дітей не лише знайомлять зі світом тварин, а й навчають їх любити та оберігати, навіть коли вони не зовсім такі, як інші. Вхід до зоодворику безкоштовний, відвідувачі залишають хто скільки зможе, а зібрані кошти йдуть на закупівлю їжі для тварин. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут. Жінки з інвалідністю можуть більше, ніж від них очікують. Саме таким слоганом громадська організація «Fight for Right» презентувала другу школу для жінок та дівчат з інвалідністю. Випускниці першої школи вже стали на свій лідерський шлях. Дехто навіть пройшов стажування в органах державної влади. З чим доводиться боротися жінкам з інвалідністю щодня та як 3 дні навчання здатні змінити долю – дивіться у сюжеті.
Змінити країну на краще може кожен, незалежно від того, чоловік ти чи жінка, здоровий чи маєш проблеми з зором, слухом чи опорно-руховим апаратом. Школа політичної участі для жінок з інвалідністю «Лідерка» презентувала свій уже другий інтенсив. Під час курсу з дівчатами працюють експерти в різних галузях, аби учасниці змінювались самі та були готові змінювати суспільство. Не просто якоюсь віддаленою теорією, а конкретними кейсами, як захищати свої права, як стати успішними, як презентувати себе, як створити власний бренд і все в такому дусі. Під час курсу жінкам також розповідають про політичну участь та інструменти впливу на державні процеси. Першу школу лідерки закінчила 21 учасниця. 5 з них, які проявили себе найкраще, отримали стипендію на стажування в центральних органах влади. Вікторія Харченко й до навчання мала активну громадську позицію. Проте після навчання та стажування її життя змінилось. Це велика проблема, бо у нас люди з інвалідністю – це люди без статі. Це просто люди з інвалідністю. А на школі я зрозуміла, завдяки тренеркам, я зрозуміла, що я, по-перше, людина з інвалідністю, а потім я жінка, а потім я жінка з інвалідністю. Це дуже-дуже важливо. Жінкам з інвалідністю постійно доводиться боротись з стереотипами та упередженим ставленням. Катерина розповідає, що саме тут дізналась про закони та права, які повинна захищати. Коли, наприклад, спілкуються погано з нами, наприклад, якщо ми питаємо, як можна, можете повторити ви? Вони кажуть, ні, не можемо, або вони починають дратуватися. На роботу також приймають дуже погано. Катерина стала однією з найкращих випускниць і пройшла стажування в Офісі омбудсмена з прав людини. Усім учасницям другої школи лідерка радить не боятись та вірити в себе. Змінити своє життя хоче і Анна. Вона стала новою учасницею курсу. В нас існують стереотипи, що нечуючі спілкуються тільки з нечуючими, незрячі тільки з незрячими. І коли на школу потрапили дівчата з різними видами інвалідності, для багатьох було відкриттям, що незрячі дівчата можуть комунікувати з нечуючими. Це був новий досвід для них. Презентувати другу школу лідерка вирішили гучно та весело. Тому випускниці та нові учениці влаштували заїзд на квадроциклах. На лідерку не приходять ті, хто боїться, ті, хто сумніваються, приходять тільки дуже заряджені, вмотивовані жінки. Спочатку детальна інструкція, а потім можна рушати. Після спілкування з випускницями та екстремальної прогулянки нова учениця Анна наважується поділитись враженнями. Круто! Ви задоволені? Непременно. Очень враження. Кайф отримали. Ми навіть не очікували, що колись буде кермувати квадроциклом. Для Анни та її мами поїздка на квадроциклах стала символом нових можливостей та здійснення мрій. Ну, звісно, що відкриють можливості, яких ми не підозрювали, які допоможуть нам в дальнейшій житті жити і преодолівати труднощі. Ну, ми дуже довольні. Усіх присутніх на презентації об'єднала мотивація та жага стати лідеркою. Адже жінки з інвалідністю є повноцінними членами суспільства, які можуть обіймати престижні посади, бути впливовими та помітними. Юлія Рибчинська, Дмитро Буднюк, новини «Правда тут». Кришталева вежа, ржаві телевізори та книги, написані птахами. Все це і не тільки скульптури українських художників, що наразі представлені у Центрі сучасного мистецтва. Об'єднує ці роботи конкурс, адже серед скульптур буде обраний переможець, якого назве міжнародне журі. Це перша професійна скульптурна премія в Україні. Що саме отримає переможець, дивіться у сюжеті. І ржаві екрани телевізорів від підлоги до стелі. Ця інсталяція має назву «Залізна завіса». Через свою роботу автор доносить до суспільства думку, що кожен залежить від медіа. Художник вважає, пропаганда, що лунає з голубих екранів, розділює людей. Насправді вона стає все міцніша, ця залізна завіса сучасна, тому що ми бачимо ту саму пропаганду, ми бачимо ту саму медійну заангажованість, яка повністю контролює
сучасну людину. В іншому залі галереї розташувались книги. Під час створення роботи скульптор сторінку за сторінкою накладав керамічні пласти. Написали ці книги птахи. Їх художник приманював зернятками, що лишав на рідкій кераміці. Голуби ходили по сторінках, тим самим підкреслюючи плинність часу. Суспільство або ж її члени, ми, свого роду книги, котрі закриті, сторінки яких не можна розгорнути. Вони пишуться тим самим часом, бо ми знаходимося в одному місці, але через різне трактування подій ми дуже сильно розділені. Розмаїття стилів і технік поєднує загальна тематика, що має назву «Коріння та пилок». Розглядаючи роботи майстрів, відвідувачі матимуть змогу подумати про зв'язок минулого із сьогоденням та згадати своє коріння. В центрі представлено 12 творів молодих українських митців. Це не лише виставка, а й конкурс для скульпторів. Згодом серед усіх робіт міжнародне журі обере переможця. Вважаємо, що це перша професійна премія у галузі тривимірного мистецтва, яка має досить такий значний преміальний фонд. Переможець отримує 250 тисяч гривень. Що цікаво з цією премією, це те, що кожен учасник, він отримує можливість реалізувати свою роботу. Створили премію задля підтримки талановитих скульпторів України, запевняють організатори. Адже роботи цього виду мистецтва є досить затратними, вимагають багато матеріалів та простору. Експерти галузі визначать переможця вже за місяць. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут». Підземний перехід під Європейською площею прикув до себе увагу киян незвичайними малюнками на стінах. За допомогою фарби митці під покровом ночі зробили перехід схожим на коридор СІЗО. Що з цього приводу думають самі кияни та чи вбачають у новому дизайні переходу особливе значення? Дізнатися це вирішили наші журналісти. Прикрасили незвичними малюнками. І відтепер перехід нагадує коридор СІЗО. Зелені стіни та металеві двері з решітками та замками. Думки киян щодо такого дизайну розділилися. Дуже захоплюючий йшов повз, якраз зайшов подивитися. Можу зробити кілька фотографій. Мені дуже не подобається цей дизайн, бо він робить якийсь настрій у людей, які, крокуючи до філармонії на концерт, бачать це все і відповідно реагують. Та чи планували автори ідеї та художники донести пішохідам певні думки? Архітектор Олександр Столовий зробив припущення, що підземні переходи вже давно канули в забуття для прогресивної столиці. Тому такі пейзажі – це кайдани пішохідного міста. В даному випадку підземний перехід – це некомфортно, це, можливо, безпечніше відносно автомобільної системи міста, але це точно некомфортно. Враховуючи, якщо ми говоримо про інклюзивність і про доступність міського простору всім верствам населення. Мені здається, що класна ідея, класна. Єдине, що це не в цьому місці бажано було, бо тут філармонія. Якщо художники хотіли б якось самовиразитися, то це можна було б зробити в інший спосіб саме в цьому місці. А це, може, ближче до Лук'янівки. Але з'ясовується, митці намагалися передати зовсім інший посил. Малюнки пов'язані з ув'язненнями людей, які відстоювали громадські інтереси та свою позицію. Тож акція, проведена таким чином, має більш політичну складову. Сам проект носить назву «Підземна безвихідь». Але, на думку Олександра Столового, його власна інтерпретація акції також має місце. По факту, коли ми бачимо підземний перехід і той образ, який несе підземний перехід, ті складнощі, які дає підземний перехід кожному мешканцю міста, ця акція дуже вдало підходить та влучно підходить для того, щоб показати, що дійсно підземний перехід – це є певні грати, певне обмеження кожної людини, яка ним користується. Та новий дизайн підземки неабияк заінтригував киян. І більш ймовірніше, що кожен в незвичних малюнках вбачає свій сенс. Олена Козубовська, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».